Санаторій «Остреч» – це затишний куточок посеред соснового лісу неподалік містечка Мена, що на Чернігівщині. Заклад знаний в Україні завдяки унікальній мінеральній воді. І саме сюди на безкоштовне лікування та реабілітацію запрошують учасників АТО. Реабілітація має бути біопсихосоціальна, тобто медичний аспект, тілесний аспект, психологічний аспект і соціальний аспект. Людина, яка демобілізувалася і повертається з фронту, вона повинна адаптуватися в цивільне життя. Люди йдуть з загостреним почуттям справедливості, дружби, товариства, розумієте? І вони хочуть ці цінності реалізувати і в цивільному житті. Відпочити та відновити сили в Остречі готові прийняти не лише бійців, а й їхні сім'ї. Дізналася, що взагалі є така можливість безкоштовно для учасника АТО приїхати і підлікуватися, що це дійсно реабілітація не тільки фізична, а й психологічна. Ми з сім'єю Євтушенко приїхали в Менський санаторій буквально 2 години тому, але вже маємо гарні враження, стільки ми отримали, повний набір процедур. Я сам не хотів їхати, так як рік воював, не бачив дружину, сім'ю, поїхав з сім'єю відпочивати. В захваті, як кажуть, від процедур. Путівки є, а ось відпочивальників Катма. Допомогу кваліфікованих психологів і лікарів поки що отримали лише 350 бійців. Їх могло би бути значно більше, кажуть в санаторії. Пояснюють, військові, на жаль, не знають про таку можливість. В залежності від того, яку допомогу треба надавати людині, у нас є ванни хвойні, є мінеральні, морські, дешефітні. Воїнам дуже подобається. Найбільше їм подобається міорелаксація. Це тоді, коли ходять в тренажерний зал і там з ними специфічно проводять процедури. Воїни то в бронежилетах всі ходять, то їм треба релаксацію психологічно і плюс медично. Для захисників України в Остречі виділили 1600 путівок на санаторно-курортне лікування та психологічну реабілітацію. Тож, аби не прогавити нагоду безкоштовно оздоровитись та відновити сили, учасникам АТО слід звернутися до управлінь соціального захисту населення за місцем реєстрації. Для цього потрібно мати посвідчення учасника бойових дій та довідку про те, що дана особа знаходилася в зоні АТО. Для того, щоб отримати путівку для санаторно-курортного лікування, також потрібно пройти медкомісію і отримати довідку форми 070. Для отримання путівки по психологічній реабілітації така довідка не потрібна. Весь комплекс санітарно-курортного лікування для учасників АТО та їхніх родин абсолютно безкоштовний.